Юна харків'янка Вікторія Панова була гордістю України. Чемпіонка країни, Європи та світу з акробатичного рок-н-ролу. Майстер спорту. Вона прийшла до спортивно-танцювального клубу «Рапід» шестирічною дівчинкою. Однак тренери відразу зрозуміли – перед ними майбутня зірка. І не помилилися. Медалей дуже много. Это очень красивый кубок, ну, за чемпионат мира, где мы заняли первое место. Це відео знято у вересні 2014-го. А уже за місяць Віки не стало. 8 листопада вона повернулася зі своїх останніх змагань. Вийшли в лідерську позицію, по балам йшли на першому місці. Ми виходили з поїзда, нас зустрічали з цвітами, шампанським. Наступного дня у Віки був такий довгоочікуваний вихідний, і вони з татом на його автомобілі поїхали в село до бабусі за 20 кілометрів від Харкова. Але на виїзді з міста сталося жахливе. 9 листопада на автодорозі Київ-Харків-Довжанський загинули у ДТП чемпіонка України з акробатичного рок-н-ролу та її батько. Життя спортсменки оборвалась в воскресенье вечером. Вікторія Панова була чемпіонкою Харківщини, України і міра по акробатичному рок-н-ролу, віце-чемпіонка Європи. Віка – єдина донька Юлії і була сенсом її життя. Для Юлії Віка взагалі все була. Весь смисл життя – та для нього був цей дитинок. Від доньки мамі залишилися лише нагороди, малюнки і вірші. Дорога моя мама, оставайся молодой, доброй, радостной, счастливой и приветливой со мной. На момент трагедии мама Вики была на работе. Ей подзвонили оперативники. И он рассказал, что была очень сильная авария. Ледь тримаючись на ногах, Юлія виїхала на місце аварії. Здесь где-то на обочине. Она была накрыта. Пульса уже не было у нее, к сожалению. Батько Вики Анатолий від отриманих травм також помер. Вот здесь где-то, да, вот так вот стоял БТР, а здесь где-то вот в этом районе, получается, ну, машина. Там как бы переда практически не было, то есть она была смята почти полностью. Приблизно о пів на третю на трасі Київ-Харків-Довжанський сталося зіткнення автомобіля «Опель Кадет» та бронетранспортера, який знаходився попереду в попутному напрямку з правої сторони на дорозі. Бронетранспортер повертався із зони бойових дій на Донеччині. Дорогу зламався, і екіпаж чекав на підмогу. Бронетранспортер був сломан і стояв на обочині. Движенню транспорту він не мішав. Внутрі знаходилось кілька воєнослужащих. Іменно вони і визвали скору. Удар був настільки сильним, що БТР вагою майже 14 тонн навіть зрушив з місця. Двигатель він вошел, получается, в салон. Самі, ну, з БТР солдати, которые они сразу ж бросились, только они вытащили. Ну, получается, роздавило просто. ТМЧСники вырезали, её нельзя было достать. Если бы он видел какое-то препятствие на дороге, он бы выкручивал как-то, чтобы спасти ребенка. Я в тот день тоже ездил на машине, но видимость, если по отношению к дороге, видимость была хорошая. До того ж, трасса пряма, крутых поворотов чи звужения дороги немає. У него большой водительский стаж, он ездил спокойно и хорошо. Автомобиль был справный. У крови батька алкоголю чи наркотики у правоохоронці не виявили. На перший погляд, чоловік не впорався з керуванням. Однак було дещо дивне. Ніякого тормозного пути, нічого не було. Ну що відволікло від того, що він не помітив БТР? Чому не тормозив? Непонятно.
Это странно, ведь в экстремальной ситуации водитель инстинктивно пытается избежать соприкосновения с препятствием или источником опасности, при этом резко тормозит или совершает маневр. Щодо дорожних умов, видимість відмінна. Транспорт військовий знаходився на узбіччі, були виставлені знак аварійної зупинки. Страшна звістка про смерть юної чемпіонки миттєво поширилася містом і шокувала її родичів та друзів. Это лучик света, который, когда заходит в зал, его невозможно не заметить. Сейчас я где-то и сожалею, что не всегда говорила о том, как я ее люблю. Стоило больше говорить об этом. Она сердцем моим была, не просто спортсменом. Она была самая младшая в нашей команде. Мы пытались ее оберегать. Туда забирают лучших. Как это могло произойти? До сих пор до меня не доходит. Те, що сталося на 481-му кілометрі траси Київ-Харків-Довжанський, загадка як для рідних дівчини і усіх, хто її знав, так і для правоохоронців. Чому саме він наїхав на цю перешкоду, на даний момент не можу пояснити. Розбиратися в обставинах загибелі чемпіонки світу з акробатичного рок-н-ролу та її батька у цьому страшному і дивному ДТП будуть мольфарка Олена Стеценко та медіум з Великобританії Анна Галіс. Ну як же нам щось узнати? Ну чому так відбувалося? Може хтось щось роз'яснить? Олена Стеценко – переможниця 13-ї битви. Мольфарка, каже, надздібності відкрила в собі з дитинства, працює зі стихіями природи. Її колега Анна Гальярс, як на батьківщині, так і в Україні, неодноразово співпрацювала з правоохоронними органами. На її рахунку – більше десятка розплутаних кримінальних справ. Цієї аварії не повинно було бути. Вона кимось спровокована. Ти знаєш, Анна, я коли дивлюся на фото цієї дівчинки, я бачу іншу, і вона заносить руку з ножем над головою цієї дівчинки. Вона якби вимазана уся кров'ю. Дивно, але ножових поранень на тілі дитини я не відчуваю. Що означає це видіння ясновидиці? І як воно пов'язане з сьогоднішнім розслідуванням? Я вдивляюся в очі дівчини на фото і чую лише одне. Розірвіть це коло, звільніть мене. Що вона має на увазі? Знаєте, Олено, я ще дещо відчула. Можна ще раз фото? Я відчуваю не дві, а три смерті від цього автомобіля. Неймовірно. В машині був хтось третій, але ж правоохоронці знайшли тільки два тіла. Так, да, дійсно, Анна. Жінка на задньому сидінні, уся така в чорному, вона загинула. Частина нашої знімальної групи разом із технікою піднімалася сходами, тож одразу відреагувала на крики ясновидиць. Що з вами? Ліфт. Ліфт зупинився. Гей, хто-небудь, ми застрягли. Ребята, зараз хто-небудь ліфтером? Я не можу нікому дозвонитися. Я дзвоню ліфтером, а зв'язь збрасується. Олено, Олено, що трапилося? Боже, яка біль! І удари, дуже сильна біль у живіт, у груди. Ми не розуміли, що відбувається всередині. Були чутні лише жахливі крики екстрасенсів. Нас убили, нас убили! Ясновидиці застрягли на 6-му поверсі. 20 хвилин, доки ми чекали на аварійну службу, вони були в закритому просторі. Аж раптом ліфт почав працювати сам по собі. О! Що з вами? Мені так погано стало. Я побачила двох жінки. Вона кричала, нас убили, нас убили, нас убили. І прямо у цей момент ліфт зупинився.
Мені здається, що дух вбитої жінки та загадкова загибель дівчини у ДТП якось пов'язані. Підемо сходами. Як ви себе почуваєте? Трошки легше вже. Добрий день. Доброго дня. Я дуже чекала, що ви приїдете і допоможете мені. У мене случилось горе. Вот, проходите, пожалуйста. Я хотіла б, щоб ви допомогли мені. Ваша донька, вона повинна бути тут, поряд з нами. У неї ніби насильно забрали життя. А я теж все время чувствую, що вона где-то рядышком со мной. Что она есть. Я помню, я легла, как будто от какого-то стука. Я помню, я проснулась. Что у меня такое чувство, что это вот Вика. Мне кажется, что она где-то рядышком. Так и есть. Дух поруч із нами. Та ей важко, бо вона наче застрягла між двома світами. Она мне снилась, что вот она не понимает, что такое произошло. Дух дівчинки ніяк не може покинути наш світ. Зазвичай таке буває самогубцями та людьми, які загинули раптово. В результаті нещасного випадку або вбивства. Але ж Вікторія не самогубця. Що ж сталося насправді? Мені показують білий автомобіль. Він їде по дорозі. В якийсь момент набирає швидкість і, не зупиняючись, мчить назустріч смерті. Тормозного путі не було ніякого, вони взагалі не тормозили. Там щось підстроєне було. Там дуже странна аварія. На енергетичному рівні ця аварія мала червоне забарвлення. Це якась агресія. Якось до мене за допомогою звернулася вдова. Її чоловік загинув в автомобільній аварії. І головним запитанням тоді було, чому він не гальмував. Виявилося, що хтось підрізав йому гальма. А пізніше вже з'ясувалося, що це зробили його конкуренти по бізнесу. То невже в автомобілі, в якому їхала Вікторія з батьком, також були пошкоджені гальма? Але невже правоохоронці, які обстежували машину, цього не помітили? Знаю, что действительно машину на экспертизу брали. Там, да, снимали колеса, то есть проверяли, видно, тормоза. Машина в техническом исправном состоянии. Дивно, але чому тоді чоловік із 23-річним досвідом керування автомобілем не гальмував, побачивши перед собою перешкоду? Я спробувала перенестися в момент аварії, але якась пітьма. Я абсолютно нічого не бачила. Складалося враження, наче хтось чи щось навмисне перекриває мені інформацію. Або ж водій на момент аварії був без тями чи мертвий. Він був жив після аварії. Ребята, які були в БТРі, розповіли, що коли вони в них врізалися, вони вилізли. Вика, на нее пришелся главный удар, у нее не было пульса, а он был жив, они его вытащили. Ну, он умер по пути в больницу. Більше того, він бачив Віку. Після удару він повернувся до неї, і його очі бачать скривавлену дитину. І сльоза котиться з його очей. І такий біль, душевний біль. Він дуже її любив, вона дуже його любила. Це останні фото улюбленої доньки та батька. Зроблені всього за місяць до трагедії. Он безумно любил свою дочь. Безумно. Первый турнир, который мы поехали на мир, отец стоял и плакал, что он отпускает ее одну. Он очень привязан был к ней. Анатолій робив усе, аби його донечка була щасливою. Особливо Віка любила подаруночки, які робив їй татко. Про це найяскравіші спогади в її особистому щоденнику. Папа подарив колонки маленькі і розові. Самий красивий чехол для телефона. Вот розы. Я їх так люблю. Он очень любил Вику. То есть он наслаждался ее танцем. Он ее обожал просто. Он говорит, для меня это номер один.
У мене отаке відчуття розорваного кола, як тріснувше коло, тріснувше життя. Я поняла, о чому ви говорите. Було кольцо. Это кольцо моего мужа, обручальное. Он говорил, что это ее талисман, и все время ей давал это кольцо, чтобы оно было с ней. Я відчуваю, що воно як тріснуло. Буквально за кілька днів до смерті. Да, тріснуло кольцо. Обручка, яка розколюється навпіл, це точно дуже поганий знак. У мене таке враження, що смерть Віки і Анатолія – це якийсь ритуал. А де обручка зараз? Де це кольцо і що з ним, я не знаю. А на вашій руці також немає обручки. Ваш зв'язок як пари обірваний. К сожалению, ми розійшлись. Виявилося, батьки Вікторії розлучилися за рік до трагедії. Подружнє життя зруйнувала зрада чоловіка. Але заради доньки колишні чоловік і дружина підтримували приятельські стосунки. Она в себе даже чувствовала, будто бы у них одна целая семья. Она переживала, что родители не вместе. Оля говорила, они виделись почти каждый день. Она либо после школы там приходила, либо после тренировки. Он часто ездил, возил на тренировки, забирал с тренировок. Мы очень были рады, что у нас такой талантливый ребенок. Она всегда хотела, чтобы вот как мы были вместе. Но, к сожалению, когда мы разошлись, она, конечно, очень страдала. Был один момент, когда они делили, где Вика будет жить, у кого дома. Я говорю, Толик, пожалуйста, не забирай ребенка у матери. Он хотел забрать ее. Он не всегда говорил, что я заберу у тебя ребенка. А чому три смерти? Того дня померла не лише ваша донька та її батько. Хто ще третій? Хтось дуже дорогий для Віки. У нього був любимий котик. Він умер в этот день. Куксик, так звали пухнастика. Щось мені недобре. Я не розумію, хто це або що, але воно зараз є в кімнаті. Ідуть димні картинки. Вогонь, крик дитини і сміх. Наче сміх із потайбіччя. Тоді в кімнаті з'явився людський образ. Прозорий. Мене чомусь тягне саме до цього кубка. Він дуже важливий для вашої доньки. Чому? Це останнє соревнування. Останнє в житті? Да, это последняя. Она только приехала, получается, этой ночью в соревновании. И вот она была такая рада. Пробачте, але зараз я відчуваю, хтось насміхається над смертю Віки. У вашої дитини було велике майбутнє. На свій вік вона вже досягла того, на що інші витрачають усе життя. Це правда. Справді, у свої 14 Вікторія побувала вже у багатьох країнах світу. Венгрія, Словенія, Санкт-Петербург. В Італії не були, Чехія, да, були. В Польщі були неоднократно, теж Краков. Віка отримала близько 30 престижних нагород. Її знали професіонали у всьому світі. Ми були мастер спорту, і ми стремились, у нас наступна ступінь була, це мастер міжнародного класу. Вікторія, вона очень быстро набирала обороти. Віка, це для мене був избраний ребенок. Завдяки гастролям школярка щомісяця заробляла 14 тисяч гривень. Скільки було злоби проти неї, скільки батьків прагнули, щоб їхні діти з'явилися на її місці. Ви навіть собі не можете уявити, який за життя у бік Вікторії був сильний негатив. Заздрощі та ненависть, але думки, вони не можуть спровокувати ДТП. Це справа рук якоїсь людини. Хтось звинувачує себе у смерті Віки. Страх. І ця людина не тут. У якійсь величезній будівлі. Біла цегла. І на вході такі величезні колони. Вона постійно у цьому місці була. Там проводила усей вільний час. І знаєте, от як вона йде по такому чорному коридору. Там темний коридор, от як заходити в тренувальний зал, десь треба пройти по чорному коридору. Батько забирав Віку з тренувань? Заїжджав за ней, звісно, на тренувальні, забирав її після тренувальні, на машині відвозив її на тренувальні. Погляньте, заздрощі, провина когось. Хто був поруч із вашою донькою, і авто чоловіка було постійно біля тієї будівлі. Я боюся, що Віку могли прибрати як конкурента.
там була машина, була змога щось зробити. Щось зробити. В результате проведения технической экспертизы было установлено, что автомобиль был в порядке. Однако, если ослабить гайки, которыми крепятся передние колеса даже технически исправного автомобиля, через определенное количество километров водитель может не справиться с управлением, и при этом авария неизбежна. Зачекайте, я чую вашу доньку. Вона щось просить. Показує ось на цю іграшку. Я поняла, да. Это был Мишка, мы все время с ним ездили на все соревнования, он был как талисманчик. Вона просить. Мамо, принеси його мені. Я не знаю, куди саме вона хоче, аби ви його принесли. Але візьміть із собою. Добренько, да, поїхали. Будівля, де більшість свого часу проводила Вікторія, виглядає саме так, як її описувала Анна Галіс. У якійсь величезній будівлі. Біла цегла. І на вході такі колони. Невже тут є людина, причетна до трагічної загибелі юної спортсменки? Сюди? Да-да. Анна, ти відчуваєш присутність дівчинки? Вона дуже скучила за цим місцем. У мене сльози на очах і... Я відчуваю, як вона давно тут не була. Юлія вперше після смерті доньки переступає поріг репетиційної зали. Це тренер Євгенія. Доброго дня. Мене звати Анна Галєрс, а це моя колега Олена Стеценко. Ми експерти програми «Слідство ведуть екстрасенси». Ясновидиці приїхали саме під кінець репетиції. Дівчатка помітно нервують, а дехто не може стримати сліз. Ми приїхали розібратися, що стало причиною страшної аварії, в якій загинула Вікторія. Відчуття привели нас сюди. Це іменно є місце, де вона тренувалася більше всього часу в цьому залі. Хочеться отак обійти отак у вас і отак обняти, і так притулитися до вас обох, притулитися і сказати: «Мої дві мамочки, я так скучила за вами, мені так хочеться бути поруч з вами». Як може так случиться, що такий ребенок не здесь? Я не розумію. Мені іноді кажеться, що я прихожу в зал, и мне кажется, что она опоздает, придет, повиснет на мне и скажет: «Простите, я опоздала». И вот все просто ждут, что откроются двери, и она придет сюда к нам. Я постоянно бачу очи. Погляд постоянно, який слідкує за дівчинку. Хотіла вбити Віку. Чому ти хотіла вбити її? Я не хотіла цього. Я бачу тебе із ножом над нею. От напередодні я ще Анні казала, я бачила оцей ніж занесений над Вікою. Коли дивлюся на фото цієї дівчинки, я бачу іншу, і вона заносить руку з ножем над головою. Діані 15 – найкраща подруга Вікторії. Але що за дивні видіння бачить екстрасенс? Ні, це фотографія. Просто так. Яка фотографія? Я бачу, що вона з ножом над нею стоїть. У мене є фотографія. Ми зробили цю фотографію за місяць до Вікіна смерті. У мене вона є, показати? Сейчас я найду. Мы даже ничего такого не подумали. Просто мы сидели, кушали, и там был кетчуп лежал. Ну, Вики намазали на лоб. Ну, просто взяли. Ну. Я видела эту фотографию, мне стало страшно, что вдруг это все из-за этой фотографии. Діана, не потрібно себе звинувачувати.
лучшие подруги были, ну, очень близкие были, как сестры даже. Называли себя сестричками там. Мы с ним были очень близки. Все, заспокойтесь и не звинувачуйте себя. Але я й далі відчуваю, що хтось дуже радів її смерті. І радіє й досі. Це жахливо. Не знаю. От ми приїхали вже з кладбища, і ми зайшли на страницю. Там навіть некоторі робили липові странички з її фотографії. Ну, там просто ужасні, отвратительні речі були. Писали, дуже страшно, щоб ти рада, ми ж рада, що ти здохла, і щоб ти там гнила. Не вірте цьому, тобто мене похоронили живою. Ну, там ад. Страшно, будеш ти горіти в аду. А ви перевіряли, хто саме пише? Заходили на сторінку тієї людини? Да, там, коли заходиш на страницю, просто ні о чому, просто вона пуста. Ні фотографій, ні нічого, взагалі ніякої інформації, ні о чоловіку, ні о чому. Ну, і просто йдуть від нього сообщення, такі гадості. Господи! Він знову з'явився. Я не хотіла вам казати, але вже вдруге за сьогодні мені намагаються показати вбивцю. Та я не можу навіть стать поки що визначити. Лише якийсь прозорий силует, який наче слідкує за нами. Так само, як стежив за Вікою. Ця людина, вона просто відчувається, що постійно переслідувала. І постійно, що це може бути за людина? Знаєте, колись одна з британських газет попросила мене попрацювати з фото Джона Леннона, учасника групи «Бітлз». Його вбив шанувальник, коли музикант повертався додому. Знаєте, чому я згадала цей випадок? Бо мені здається, що ці смерті схожі. Вікторію також убив її фанат. Убивця – людина, яка була одержима дівчиною. Почуттям, яке принесло смерть. Я бачу поруч із Вікою якогось хлопця. Чорненький такий, спортивний. У них наче одне серце на двох. Партнер, з которим вона 10 років місяці танцювала, вони одноціле були. Ви тільки заговорили про нього, і у мене у серці почало колоти. У них були дуже сильні почуття. Да, они 10 лет в паре, они в одном классе. Они действительно были на протяжении 10 лет, как брат и сестра. Всегда вместе. Владу 15. Він син Євгеній. Жінка каже, коли згадують про Віку, хлопець постійно плаче. А зараз його тут немає, він не приїхав. Боль у серці. Просто як серце, вона дуже багато кусочків розриває. Влад, як неприкаянний, ще сходить. Для нього вона була по житті партнером з дитинства, близьким чоловіком, родним, сестрою. Він сам говорить, мам, говорить, так, а з ким я можу стати після Віки в пару? Вона була самим близьким чоловіком. Але почуття Владислава дуже чисті. Вони несуть лише світлу енергію. Якби всі кохали так, як цей хлопець, світ був би кращим. Але хтось любив Віку зовсім інакше, фанатично. Ви звинувачуєте себе, що вона загинула. Сукня, на якій енергетика смерті. І вона належала вам. Ви чомусь віддали її Вікторії. Справді, на останній чемпіонат Євгенія подарувала Вікторії свою концертну сукню. А вже за кілька днів дівчина загинула. Але як це пов'язано з ДТП? Я відчуваю якийсь зв'язок. Зв'язок цього предмету – дублювання подій. Якийсь дуже страшенний удар. Але цей удар не стосується дівчинки, цей удар стосується жінки. У вас, може, що схоже було в аварії? Так, да, була зимою. Ми в нас в'їхав на встречу, встречно п'яний, і дуже скользка була дорога, і машина побилась. На одязі людини, прикрасах залишається її енергетика, а також події, які вона пережила. І в подальшому ці речі можуть впливати на їхнє життя або того, хто їх одягає. Нічого взагалі не відбувалося. Тобто всі, хто сиділи в машині, нічого страшного не відбувалося. Тільки з машиною і все. Від сукні я все одно відчуваю могильний холод. Вона в цьому платі похоронена. Вона його так полюбила, вона хотіла бути в цьому платі. Ви вважали її донькою. Тож картаєте себе, що не вберегли. Мені зараз чомусь чутно, наче якийсь крик. Голос Віки. Вона кличе когось,
Але це не в момент аварії. Я не розумію. Вона просить допомоги. Дівчина налякана. Юлія, вночі ви часто бачите свою доньку. Да, у мене був такий сон. Мені сказала, що потрібно їхати на те місце, де все це случилось. Це якийсь от як знак. Ви були на місці? Да, да, і ми в той день туди поїхали. Ну, там походили, посмотрели. Нічого такого не знайшли. І так чи не щоночі. Донька приходить у вісні і просить маму повернутися на місце аварії. І мати щодня туди приїжджає. Стоїть, дивиться на маленький віночок на узбіччі і не розуміє, що саме хоче повідомити їй донечка. Єдине, що от видно, що ніякого тормозного пути не було. Юлія має надію, що ясновидиці нарешті розшифрують її сон і розкриють таємницю цього страшного і загадкового ДТП. Далеко туди їхати, Юлія? Максимум полчаса. Полчаса, дідь. На вулиці вже темно. Аби запобігти аварійній ситуації на дорозі під час роботи екстрасенсів, правоохоронці навіть частково перекрили на місці ДТП рух автотранспорту. Мені чомусь знову йде відчуття, що з машиною пов'язані три смерті, а не дві. Неймовірно. Ясновидиці говорили про це, щойно приїхали до будинку Юлії. Я відчуваю не дві, а три смерті від цього автомобіля. А жінка уся така в чорному, вона загинула. Машина справді вбила жінку, але це було раніше. Як нам стало відомо, автомобіль був не новий. Попередній власник потрапляв на ньому в ДТП. Ось ця машина, вона була бушна другому мужчині. Вона принадлежала. Ось цей мужчина збив дівчину на цій машині. Чесно кажучи, тоді я подумала про те, що, можливо, дух цієї жінки спровокував аварію. Але дух не хоче помсти. Водій, який був за кермом, попросив прощення вбитої жінки на її могилі. Дух жінки спокійний. Це щось інше. Дуже багато енергії страху. У мене руки трусяться і усе тіло сковане. Я бачу вашу доньку. Вона наче маленька пташка з поламаними крильцями, заточена у металевому полоні. Поряд батько. Я бачу його останній погляд на доньку. І сльоза. Вона така гаряча, наче вогонь. Це від болю. Нелюдського болю. Він наче переживає цей стан вдруге. Втрата дитини. У нього була перша жінка, яка забрала дитину, да, і йшла від нього. Да. У нього був перший шлюб. Народилася дівчинка. Да, дівчинка. Він не бачився з дитиною. Він мені розказував. У нього є дитинка від першого браку. Дівчинка теж. Жіна зробила, йшла, і дитинка забрала, не розрішила спілкуватися. Через розлуку з донькою йому було боляче. Він хотів її бачити. Завжди це хотів. І тому Віка для нього була найдорогоціннішим у світі. Він так її любив. І його остання сльоза в житті просто пікає мені серце. Вогонь. І крик дитячий. Віка кричить: «Тату, тату! Пожежа якась!» Але не тут. Да, було таке, що він чуть не згорів в своїй квартирі. Віка прийшла і спасла його. Я бачу, як її ручки стукають, зовуть. Вона вернулась до моєї тренування, а вже квартира горіла, коли вона прийшла. І вона почала везде стучати, і ну, люди визвали пожарників, і його потушили. Ще в квартирі мені показували якийсь вогонь. А також було чутно крик дитини. Це була саме ця пожежа, в якій ледь не загинув Анатолій. Але був ще сміх. Сміх із потойбіччя. Просто регіт стояв у моїх вухах. Почекайте, почекайте. Знову ця жінка. Ти бачиш, молода жінка. Та я бачу дух молодої жінки. І вона має якийсь зв'язок із вашою донькою. Вона каже, нас убили. Коли ми їхали до вас, у ліфті ми піднімалися і
Мені дуже сильно погано стало, і я відчула такі сильні дуже удари. Ніж вона показує. Її зарізали. Ти шостий етаж? Ну, там, може бути, моя подружка. Її убив муж за границею. От, як ви говорите, в серці були удари, в легке і в дихальні пути. Вона жила на шостому етажі. Діти кричали, він що, її убив? Убив на очах дітей? Да, ее муж, да, убил на глазах детей. Девочка меньшая, она даже, когда ее сюда забрали, ее дочку, родители, она даже спрашивала, а маму, папа порезал маму ножичком, когда мама с больницы домой вернется. Це було 10 років тому. Подруга Юлії вийшла заміж за іноземця і переїхала жити у Ліван. Чоловік жорстоко бив її, і жінка вирішила забрати дітей, аби повернутися в Україну. Однак, коли повідомила про своє рішення чоловікові, той зарізав її на очах у дітей. Але як ця історія пов'язана з аварією? Дух жінки каже, що мала бути мамою Віки. Як таке може бути? Я хотіла, щоб вона була крісною Віки, але не вийшло. Муж був проти. То вона про щось попереджає. Упереджає про вбивство. Що це може означати? Вона мені снилась накануні аварії, може бути за місяць або за два. Ми з нею зустрілися на великому перекрестку. Навіть якби ти мене звала кудись за собою, до кого-то вдома. В цьому домі була Віка і от її отець, якесь кладбище. Я подумала, що це як щось зі мною, да? Можливо, має було случитися. Але нещасна мати не могла собі навіть уявити, що вже зовсім скоро вона справді буде на кладовищі. Біля могил колишнього чоловіка і доньки. Ваша подруга дає нам підказку. Нас убили. І її, і Віку вбили. Але Анатолія ніхто не вбивав. Олено, що ти побачила? Це Анатолій убив свою дочку! Це батько! Батько убив свою дочку! Це просто неможливо! Як батько? Чому? Він же так любив свою донечку. Юлія відмовляється вірити у такий вердикт екстрасенсів. Я не можу зрозуміти, як таке може бути. Нечайно, він не хотів, він в'їхав. От так. Він зробив це цілеспрямовано, Юля. Він нажав на газ. Він розігнав машину. Чому? Ні, я просто чому? Я ніколи не думала, що такого може бути. Я завжди її відпускала к нему. Я розуміла, що він її дуже любить. Я її відпускала завжди, щоб вона ходила к нему, щоб ночувала у нього. Це ведь його ребенок. Я ніколи не могла все таке представити. Вона його любила, вона вже врятувала його, вона подарувала йому життя, а він у неї це життя відібрав, Юлія. Розумієте, про що? І попереджає ваша подруга. Він хотів її забрати із собою. Він хотів її забрати у мене, мені життя її забрати. Він хотів, щоб вона постійно була із ним. Він хотів, щоб вона жила з ним. Я такого, що не хотів, да, дійсно, забрати її, щоб вона жила з ним, але вона сказала, що я буду, мама, жити з тобою. Це було. З'ясувалося, що чоловік останні кілька місяців усе частіше говорив про те, аби донька переїхала жити до нього. Але Віка відмовлялася, мама її підтримувала. І коли вони їхали, вже в авто він знову запитав. Ти будеш жити зі мною. І Віка каже, батьку, я тебе дуже сильно люблю. Я знаю, як ти мене сильно любиш, але я залишуся з мамою. І у цей момент така злоба, очі налилися у нього. І він нажимає на газ, і він думає тільки про те, ти моя, ти тільки моя. Червона енергетика, агресія. Я її відчувала іще з початку розслідування. Це була злість Анатолія на самого себе. Він втратив одну доньку і не може зробити нічого, аби інша донечка постійно залишалася із ним. Він більше не хотів так жити. Батько настільки сильно любив. Фанатична любов.
незадолго до вашего приезда, вот за несколько дней. Вот мне приснилось, вот она ходит, да, со мной в квартире, несет мне телефон и дает, и я в телефоне слышу голос его. Не хочу с ним говорить, я отдаю телефон. И вот как Вика, мама, ну он же хотел с тобой поговорить, он что-то хотел тебе сказать. Отдала телефон. И потом, когда я проснулась, Він відчуває вину, він зрозумів, вже після смерті дочки він зрозумів, що він накоїв. Він несе цю вину на собі. Одержимість донькою затьмарила його розум. Те, про що ми говорили, фанатична любов, батьківська любов. Це він постійно був поруч з нею, був. Це він за нею слідкував. Він хотів, щоб вона постійно була із ним. Снился, что он пришел за Викой в зал тренировочный. Я говорю, нет, Толик, тебе здесь нельзя. Он говорит, а я буду. Я говорю, нельзя тебе, я не хочу его пускать в зал. Он ее хотел у меня забрать и тянет, и я Вику за руку держу. Говорю, Вику, не отдам тебе. Он ее, нет, я заберу, и она будет, пойдет со мной. И потом становится такой, как в гробу на похоронах умирает. Страшно было это. Он навіть після смерті, він хоче, щоб вона була з ним. Упродовж розслідування я бачила прозорий силует людини. Він був поруч із нами увесь день і реготав. Це був дух батька. Я чула його сміх. Істеричний сміх. Адже він самогубця, а дитина його жертва. Він грішник, а вона чиста душа. Вони в різних світах. І більше ніколи не зустрінуться. Це так жахливо. Во сні він однажды прийшов ко мені. Это вот, я не помню, на какой день это было. И он мне сказал, что он не с Викой, и он не знает, где Вика. Саме тому донька приходила до вас у снах и просила прийти на місце трагедії, щоб ви побачили. Гальмівного шляху немає. Вона хотіла звернути на це вашу увагу. Адже батько не гальмував. Він зробив це цілеспрямовано. Але якщо все це правда, тоді хто зараз пише жахливі речі на сторінці Вікторії у соцмережах? І чому? Ми проаналізували тексти сообщений со странички Вики і відслідили їх авторів. Оказалось, в соцсетях существуют групи, які вичисляють странички погибших пользователей і льють грязь на людей, які вже умерли. Люди такі егоїсти. Кожен думає лише про себе, свої почуття. Всі ми такі. Та навіть якщо хочеться, щоб було лише так, як сказав ти, це не дає жодній людині права розпоряджатися іншим життям. Ніхто не має на це права. Лише Бог. Вона бажає, щоб її відпустили, але її щось не відпускає. І вона мені показує руки, у неї руки в крові, і у крові в неї руки, і в неї щось блискуче. Колечко летить. Воно було на ній. Я його забрала. Воно було на ній в момент смерті? Да, мені його далі потім. Ось чому дух її казав – розірвіть коло. Це було ще коли ми працювали з фото Віки. Вона зараз прив'язана цією каблучкою до цього світу. Вона не може, душа її не може піти. Вам потрібно цю каблучку понести у церкву, освятити. Потрібно розірвати зв'язки, і вона зможе жити далі в іншому житті. Вона хоче, щоб ви не була самотня, щоб ви народили дитину, продовжувати жити. Я хочу сказати вам спасибо большое, що ви допомогли нам. Мені дуже тяжело без неї. Не знаю, як без неї взагалі. Дальше. Таких, как она, больше не будет просто никогда. Она была лучше и лучше останется навсегда. І, до речі, іграшку вона хоче, аби ви залишили тут. Коли ми підемо, просто покладіть і попрощайтеся з донечкою. Те, що вона хотіла зробити, вона зробила. І вона каже, дякую, що ви зараз тут, на цьому місці, і пам'ятаєте про мене.